Сьогодні у змаганнях беруть участь спортсмени з Хмельницького та Дунаївців. Це контактний вид спорту. Тут дозволяється наносити удари руками, ногами і виконується кіткова техніка, розповідає тренер, суддя змагань Сергій Тулюк. Сьогодні в нас представлені в основному це діти від 6 років, тому що в нас є розділ легкого контакту, це туйшоу, штовхаючі руки. Там діти тільки штовхаються, їм не дозволяється наносити удари руками, не дозволяється наносити удари ногами. Їм можна виконувати певну киткову техніку, не всю, не весь арсенал, ось, і виштовхати з площадки. Ось це легкий контакт, там дозволяється дітям. Уже старші, починаючи з 8 років, вони сражаються, вже, як ви бачили, повноконтактні поєдинки. Наймолодшому учаснику 6 років, це перші його змагання. Приїхав хлопець з міста Дунаївці, обласного центру. Я сьогодні бився. Все хорошо, я переміг сьогодні. До змагань готувалась приблизно місяць, говорить тренер спортсменів з Дунаївців Богдан Шкапоїд. Та додає, що результатами змагань задоволений. Проте на фінал Кубку України поки не відбиратимуться. Ще зарано. Привіз 4 учасника. Це молодша група, це в нас Давид, 6 років йому, і там в мене є ще 3 хлопці, середня група, яким 8-9 років. Це перші їхні змагання, це перший раз вони приїхали. Як бачили, Давид вже першу перемогу він виграв, тобто у нас другий боєць теж виграв. Я дуже задоволений, тому що це їхні перші змагання, і вони також, я бачу, задоволені. Тому що, опять же, це перші змагання для них, це цікаво. Учасник з Хмельницького Артем Алієв займається УШУ вже 4 роки. Каже, неодноразово брав участь у змаганнях та вигравав. Тому вважає, відкритий Кубок міста дався легко. Результатами задоволений та буде готуватись до фіналу Кубка України. Сподобалося зараз цей раунд, цей бой. Тим, що я йому в голову дуже багато ударів робив. Я багато переїздив змагань, і ці дуже легкі. Сергій Тулюк каже, по завершенню відкритого Кубку міста спортсмени розпочнуть підготовку до фіналу Кубку України, який відбудеться 22-24 листопада у Херсоні. Проходить підготовка до фіналу Кубка України, і це якби змагання є отакими. Ми будемо дивитися на спортсменів, будемо тренерам пропонувати, можливо, когось відправляти там збірній команді Хмельницької області на фінал Кубка України. Завершиться відкритий Кубок міста 3 листопада. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.